Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Наскільки захищені споживачі в умовах пандемії? Сьогодні ми поговоримо з головною спеціалісткою головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргаритою Малашевою. Я вас вітаю. Розкажіть нам взагалі декілька слів про напрям діяльності і основні функції Держпродспоживслужби загалом і безпосередньо от в умовах пандемії. По-перше, дійсно, хотілося б спочатку зупинитися на основних функціях Держпродспоживслужби. Зокрема, хочу сказати, що відповідно до статті 19 Конституції України, органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише в межах законодавства України і в межах повноважень та у спосіб, які визначені Конституцією України. Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, а скорочено це Держпродспоживслужба, була утворена відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 442 у 2014 році. Службу утворено шляхом реорганізації Державної служби ветеринарної медицини та фітосанітарної служби і приєднання Державної інспекції з питань захисту прав споживачів та Державної санітарно-епідеміологічної служби з передачею відповідних функцій, які були характерні для цих служб. Головне управління Держпродспоживслужби реалізує політику у сфері санітарного законодавства, санітарного та епідеміологічного благополуччя населення, здійснює державний санітарно-епідеміологічний нагляд за додержанням підприємствами, установами, організаціями всіх форм власності і громадянами, в тому числі за додержанням санітарних норм і правил. Крім того, згідно положення про головне управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області, спеціалісти можуть здійснювати у межах компетенції контроль за усуненням причин і умов виникнення і поширення інфекційної захворюваності. Також беруть участь у проведенні санітарно-епідеміологічних розслідувань, спрямованих на виявлення причин і умов захворювання. Щодо інших заходів, то також відповідно до постанови Держпродспоживслужба здійснює діяльність у галузі ветеринарної медицини і безпечності харчових продуктів, також у сфері захисту прав споживачів. Дякую за відповідь. І з якими проблемами споживачів, особисто у своїй практиці, можливо, у період пандемії або загалом, ви стикалися, як от нашим глядачам, які зараз дивляться, з цими проблемами споживачів, як їх уникати, як із ними боротися? В умовах пандемії дійсно дуже багато у нас виникло питань, тому що заходи, ті карантинні обмеження, які на сьогоднішній день діють на території України, в тому числі на території Дніпропетровської області, вони дуже специфічні для кожного об'єкту, для кожного закладу. Тому є питання стосовно виконання цих заходів, як власне суб'єктами господарювання, так і відвідувачами цих закладів і звичайними пересічними громадянами. Тому на виконання національного плану протиепідемічних заходів щодо запобігання занесення і поширення на території України коронавірусної інфекції спеціалісти головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області залучені до всеукраїнської кампанії з профілактики коронавірусу на території нашої області і держави в цілому. І ми постійно проводимо профілактичну роз'яснювальну роботу серед засобів масової інформації, через засоби масової інформації. Щотижнево спеціалісти Держпродспоживслужби беруть участь у брифінгах з пресою, на яких висвітлюється проведена робота стосовно тих заходів, які здійснюються Держпродспоживслужбою на період карантину. І крім того, наші спеціалісти проводять просвітницьку і роз'яснювальну роботу з адміністрацією, з педагогічними наразі, бо зараз працівниками закладів освіти, оскільки розпочато новий навчальний рік. І також проводяться бесіди з батьками, роздаються інформаційні матеріали, які затверджені Міністерством охорони здоров'я, Всесвітньою організацією охорони здоров'я щодо профілактики саме коронавіруса і поширення коронавірусної інфекції. З березня ж
Такі роз'яснювальні роботи проводяться з усіма закладами громадського харчування, закладами торгівлі, харчової промисловості, закладами сільського господарства і на інших об'єктах, де можливе масове скупчення людей, де можливе обслуговування населення і таке інше. І крім того, у ході здійснення заходів державного нагляду спеціалістами Держпродспоживслужби посилено контроль безпеки за, скажімо так, харчовими продуктами тваринного походження і здійснюється постійний контроль дотримання технології приготування, виготовлення страв і продукції. З рівня ж також головного управління зобов'язано суб'єктів господарювання, які здійснюють перевезення пасажирів, проводити щоденну санітарну обробку транспорту і дотримуватись інших протиепідемічних заходів, які передбачені постановами Головного державного санітарного лікаря України. Також з березня поточного року, а саме з 13 березня поточного року, спеціалісти Держпродспоживслужби по всій Дніпропетровській області проводять моніторингові обстеження, моніторингові, скажімо, відвідування суб'єктів господарювання зі збором інформації щодо дотримання ними введеного на території області карантину, щодо тих обмежень і впровадження профілактичних заходів, що передбачені постановами Головного державного санітарного лікаря України, відповідно до того чи іншого суб'єкта господарювання, в залежності від тої чи іншої постанови. І також Головне управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області надало доручення органам місцевого самоврядування на період спалаху гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусною інфекцією, взяти під особистий контроль питання стосовно забезпечення власне населення якісною питною водою. І також нами проводяться перевірки тих суб'єктів господарювання, які здійснюють водозабезпечення під час карантинних обмежень. Також що стосується тої загальної інформації, яка вже безпосередньо стосовно перевірок виконання протиепідемічних заходів на підприємствах, в закладах обслуговування, я б, звісно, хотіла б ще навести тут деякі приклади стосовно, власне, тих порушень, які у нас найчастіше, з якими ми стикаємося, і який стан на сьогоднішній день по виконанню протиепідемічних заходів цими суб'єктами господарювання. Так, будь ласка. Щодо загальної інформації, власне, з початку адаптивного карантину спеціалістами Держпродспоживслужби проведено майже 9 тисяч перевірок, тобто майже 9 тисяч суб'єктів господарювання охоплено моніторингом щодо виконання протиепідемічних заходів, передбачених постановами Головного державного санітарного лікаря України. Серед цих суб'єктів господарювання встановлено 1700 порушень цих протиепідемічних заходів. Складено 370 протоколів про адміністративні правопорушення і надано майже 1500 пропозицій щодо усунення порушень протиепідемічних заходів. І такі перевірки щодо виконання протиепідемічних заходів спеціалістами Держпродспоживслужби здійснюються як в робочий час, так і поза робочий час, вихідні і святкові дні. Власне, от, наприклад, за минулий тиждень, це десь у нас з 31 серпня по 6 вересня, проведено моніторинг на дотримання протиепідемічних заходів майже на 400 об'єктах. І 39 з них, на 39 з них встановлені власне порушення протиепідемічних заходів. Складено 14 протоколів і надано 29 пропозицій щодо усунення порушень. Наприклад, за минулий тиждень перевірено 171 об'єкт торгівлі продовольчими товарами, де було виявлено 17 порушень. Ще серед інших об'єктів у нас були перевірені 31 суб'єкт господарювання. Це, власне,
автотранспорт. Стосовно цих перевірок, інформація була направлена до Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Власне, на дії, скажімо так, тих водіїв транспортних засобів, які намагалися перешкоджати службовій діяльності Головного управління Держпродспоживслужби. Крім того, з 1 травня 2020 року також розпочато перевірки агропромислових ринків, яких у нас в області нараховується 86, і наразі на сьогоднішній день вони перевіряються постійно, на них постійно виявляються порушення і складаються адміністративні протоколи. Стосовно інших суб'єктів господарювання, то такі перевірки будуть і надалі продовжуватись під час дії карантинних обмежень. Наголошую, що наразі розпочато перевірки стосовно виконання протиепідемічних заходів закладами освіти. У нас додатково є постанова, верніше витяг з протоколу номер 70 Кабінету міністрів України, який нас зобов'язує проводити перевірки у закладах дошкільної та загальної середньої освіти, приділивши особливу увагу в них безпечним умовам для вихованців, учнів і педагогічних працівників з метою запобігання гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом. І стосовно також, тут додам, стосовно закладів освіти, всі заклади освіти повинні виконувати постанову Головного державного санітарного лікаря, власне, ті протиепідемічні заходи, які прописані постановою номер 50 Головного державного санітарного лікаря України. І стосовно тих основних порушень, які найчастіше у нас виявляються на всіх суб'єктах господарювання, всіма суб'єктами господарювання, порушуються час від часу умови щодо дотримання соціальної дистанції, не проводиться температурний скринінг працівникам і, власне, найчастіше те порушення, яке є у всіх, на всіх суб'єктах господарювання, це ігнорування, скажімо так, не користуються ні відвідувачі, ні суб'єкти господарювання засобами індивідуального захисту, або вони є, але вони не хочуть ними користуватися. Тому найчастіше це послаблений контроль з боку суб'єктів господарювання, власне, відповідно до відвідувачів, які ігнорують носіння масок або респіраторів. І або ще є такі порушення, як відсутність антисептику для обробки рук і несвоєчасне проведення вологого прибирання з допомогою дезінфікуючих засобів, як це повинно бути, як це передбачено у всіх закладах. Порушення цих правил якось контролюється законодавством України, якісь, можливо, штрафи. Ми знаємо, що там було введено штрафи за недотримання карантинних норм. Як це контролюється, які саме виписуються штрафи до об'єктів господарювання і до людей, які не дотримуються цих норм? По-перше, за результатами здійсненого моніторингу спеціалісти Держпродспоживслужби для початку виносять попередження суб'єкту господарювання для того, щоб він усунув порушення протиепідемічних заходів негайно. Тобто, якщо цей суб'єкт господарювання не усуває ці порушення негайно, ми, звісно, можемо застосовувати заходи адміністративного впливу. Тобто, крім того, факти порушення вимог карантину головне управління Держпродспоживслужби інформує Держпродспоживслужбу України, і також, якщо в цьому виникає потреба, інформуються органи Національної поліції і органи місцевого самоврядування для того, щоб вони зі свого боку застосували заходи впливу і для того, щоб можна було вирішити питання щодо подальшої роботи такого суб'єкта господарювання. Скажіть, будь ласка, ви говорили за перевірку саме освітніх закладів навчальних нашого міста, нашої області. На сьогодні освітні заклади школи, там позашкільні заклади готові до тих умов, у яких опинилися вчителі, діти, до умов пандемії та карантинних обмежень? По-перше, хотів сказати, що в Дніпропетровській області комісійно перед початком роботи закладів освіти, перед новим навчальним роком, комісійно
спільно з спеціалістами Держпродспоживслужби, спільно з органами місцевого самоврядування, тобто такі були створені комісії спеціальні, де брали участь і органи місцевого самоврядування, і управління освіти, представники освіти, відомства, а також спеціалісти Держпродспоживслужби, для того, щоб встановити ступінь готовності цих закладів до нового навчального року, і крім того, встановити, як вони готові виконувати ті протиепідемічні заходи, які передбачені постановою Головного державного санітарного лікаря України. Таких закладів перевірено майже 2000, і у 150 закладах було виявлені певні порушення щодо і забезпечення для того, щоб втілювати ці протиепідемічні заходи, і щодо, можливо, десь неготовності самої будівлі закладу до нового навчального року. Тому наразі ще раз наголошую на тому, що під час здійснення навчально-виховного процесу, під час організації харчування, під час здійснення медичного забезпечення в закладах освіти, їх керівники і батьки, власне, повинні допомагати в цьому, щоб всі дітки були обізнані в тому, як необхідно, скажімо так, дотримуватися особистої гігієни, як потрібно використовувати засоби індивідуальної гігієни, і, власне, керівники закладів повинні забезпечити всі ті умови для дотримання протиепідемічних заходів, які передбачені постановою Головного державного санітарного лікаря України номер 50. Скажіть, будь ласка, якщо Дніпропетровська область якимось таким чином потрапить до червоної зони, як реагувати на таку сумну перспективу, до чого готуватися споживачами і за що перейматися? По-перше, ми всі з вами маємо вже такий сумний досвід щодо перебування в жорстокому карантині. Це ми на собі всі відчули в березні, квітні, травні місяці. Так? Тому вже ступінь готовності Дніпропетровської області до тих карантинних обмежень, до більш жорстоких карантинних обмежень, я думаю, що на рахунок цього питання вам можуть відповісти органи місцевого самоврядування, власне, а ми зі свого боку, як контролюючий орган, будемо і як відповідно до тих обов'язків, так, які на нас покладені в даному питанні, ми будемо контролювати виконання цих протиепідемічних заходів. І що стосується тих питань, які я б хотіла рекомендувати все-таки споживачам і звичайним громадянам, нам всім все-таки не забувати про те, що ми, по-перше, самі відповідальні за своє здоров'я, ми повинні слідкувати за своїм здоров'ям, ми повинні слідкувати особливо за своїм здоров'ям тоді, коли у нас є хронічні захворювання, своєчасно звертатися до лікаря, якщо з'явилися симптоми гострих респіраторних вірусних захворювань, або якщо у нас підвищилась температура, і, звісно, утримуватись під час карантинних обмежень, утримуватись від відвідування місць масового скупчення людей, громадських місць, якщо в цьому немає нагальної потреби. Дякуємо вам. Любі наші глядачі, ми звертаємося сьогодні до вас з проханням дотримуватися усіх правил. Не варто гадати, що карантинні обмеження послаблено, тому що ми розуміємо, в якій ситуації знаходимося. Правило елементарне миття рук 30 секунд усім нам відомо. Давайте дотримуватися усіх вимог нашої особистої гігієни. Сьогодні у нас у гостях була головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малиш. Я вам дякую за усю інформацію, яку ви нам розказали. І, як наголосила Маргарита, за своє здоров'я ви відповідальні самі. Тому несіть цю відповідальність. А ми вам бажаємо, звісно ж, здоров'я, гарного дня. З вами була Анна Кравчук, телеканал «Відкритий». Не перемикайте.